За останні 3 роки із Фонду соціального захисту вкрали майже 15 мільярдів гривень. Таку заяву зробив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. За його словами, гроші з фонду могли виводитись кількома шляхами. Страхові кошти виплачували неіснуючим особам через мережу так званих мертвих душ, або ж через перерахування грошей із комерційних банків на фіктивні рахунки. Сергій Каплін каже, що звернувся до антикорупційних органів, аби вони розслідували ці махінації. З фонду соціального страхування за участі міністра соціальної політики, заступників міністра соціальної політики, тимчасових керівників фонду соціального страхування було виведено біля 15 мільярдів гривень. Це мінімум 15 мільярдів гривень. Це ті гроші, які не отримали люди на поховання. Це перше. Це сотні тисяч наших громадян. Друге. Мамочки, які народили дітей і до цього часу не можуть отримати від держави відшкодування. Третє. Це гроші на лікарняні. Сьогодні борг по цих трьох позиціях складає приблизно 2,5 мільярда гривень.